прошу встать. Судове засідання з'явилось. Прокурор Савлінський, представник потерпілого судовий, обвинувачений Ващенко, обвинувачений Віти, захисник Орленко, захисник Полуги. Здійснюється відеофіксація судового засідання за допомогою системи «Подквідео». Так, отже, продовжуємо судове засідання. Розпочнемо запобіжних заходів, чи будуть прокурори давати якісь питання. І перепинно прокурор зазначить, я зазначаю, що на адресу суду вирішили два клопотання захисника Орленка щодо також запобіжних заходів. Тому одразу всі їх засідали. Попередити? Ні, у нас єдине, що я вибачаюся з дозволу суду. Ні, єдине, що хотілося звернути увагу на те, що проводиться відеозйомка, і хотілося б, звичайно, поцікавитися, оскільки це не портативний відеозапис, і пристрій, чи була заява на дозвіл суду, чи була відповідна заява на дозвіл відеозйомку, і тим паче давненько в мене була, але якщо не помиляюсь, стаття 307 Цивільного кодексу передбачає, що відеозйомка, якщо це не запити, якісь там мітинги і тому подібне, то відеозйомка проводиться особи виключно за його згоду. І таку, так, дається 307 Цивільний кодекс. Значить, у нас слухається кримінальні справи, шановні учасники. Відповідно до загальних принципів кримінального судочинства, 27 стаття, 6 частина. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання, фото, зйомки відеозапису, транслювання судового засідання, а також проведення звукозапису застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду. Клопотання не буде, але відкрите судове засідання. Так, дозвольте. Скажіть, будь ласка, от зараз присутня особа, яка здійснює відео запис судового засідання. Ви можете представити, сказати, хто ви, яка, і який у вас пристрій? Що такого? Так. Я нам посвідчено сказав. Ну, оголосіть, будь ласка, у нас відео. Свіжа пресінь, Пирятинська газета. Фотоапарат можна знімати? Заборону немає. Єдине, це портативна відеокамера, стаціонарні відеокамери, вони підключаються до сеті принаймні і до іншого шнурного засідання. Відкрите судові засідання. Єдине прохання просто не заважати проводити судове засідання, да, то вимкнути мобільний телефон, загальні умови такі, так? І якщо там не ходити по залу суду, так, щоб не відволікатися. Більше жодних нема заперечення. Ваша честь. Так, шановні учасники, так, якщо якісь про особисті дані оголошуються осіб, та ще якісь про інтимні сторони життя, скажімо так, то ви завжди маєте клопотати перед судом частину судового засідання провести в закритому режимі. Наразі таких клопотань немає. Ваша честь, але є клопотання з приводу, ми заперечуємо щодо проведення відеозйомки, я так розумію, і Ващенко на підставі статті 307 Цивільного кодексу України. Ну, а людині не під запитати, так, ваша честь. Тут питань немає, хай фіксує, журналіст все рівно, чесно кажучи, не перший. От. А от конкретно особу знімати? Є цивільний кодекс, ваша честь, і тут категорично ми заперечуємо з приводу того, що знімав наших підзахисників. Тоді це питання. 307 по якій частині ви заперечуєте? Здається, перше. Фізична особа може бути знята на фото лише за її згоду, да. Згода особи на знімання, чи пропускається, що зйомка проводиться відкрито, голоси, збору, конференції, мітинг, інших заходів публічного характеру. Ви не вважаєте, що... Ні, я вважаю, це не публічне, ваша честь.
Це не публічне. Визначене місце, визначена дата, визначений час, і це не загально, не мітинг, це зовсім інше. У мене вже було по виборам це. Давайте ми тоді ви скажіть, ви зараз ракурс у вас кожен. Тільки ви. Тільки ви не знімаєте? Ні. Давайте, якщо ви вдруг захочете це зробити, ні, ви нас попереджаєте, ми це питання ставимо в обговорення, що ми його знімаємо. Обвинувачі нас не знімають. Ми не можемо слухати. Прокурор можна, звісно, і захисників також можна бути всі публічно судді, захисники. Та захисник не був. Хай, да, публічна. Добре. Можна? Шановний суд, учасники процесу, хотілося проінформувати спочатку сторони про те, що 27 вересня 2023 року затверджена угода відносно Арсентьєва Володимира Володимировича, який обвинувачувався у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України і частиною 1 статті 22 Кримінального кодексу України. Оскільки вирок зазначений ще не набрав законної сили, тому ми не можемо продовжити судовий розгляд. Проте, відповідно до ухвали від 15 серпня 2023 року в справі 539/534/23 обрано запобіжні заходи усім обвинуваченим у нашому кримінальному провадженні стану цифра 428/09/2022 року. Тому виникли і запобіжний захід закінчується 12 жовтня о 23:59 2023 року, тому виникла необхідність продовжити зазначені запобіжні заходи. Державний обвинувач дійшов переконання, що підстав для зміни запобіжних заходів немає, і тому я прошу продовжити запобіжні заходи у тому виді, якому були вони попередньо встановлені, а саме, зокрема, крайні ухвали від 15 серпня 2023 року. Так, клопотання про продовження запобіжного заходу у виді домашнього арешту від 10 жовтня 2023 року відносно лютого Вадима Вадимовича, який обвинувачується за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Оскільки наразі у нас триває судовий розгляд в частині в стадії допит свідків, у нас допитані лише виключно потерпілий та інші обвинувачені, вважаю ризики, які були прописані і встановлені ще у ухвалі від 15 серпня, які не зникли. І наразі існує два обґрунтованих ризики, а саме це переконання від органів досудового розслідування, а також вплив на свідків та іншого обвинуваченого, наразі відносно якого вирок ще не набрав законної сили, проте в подальшому можливо його повторний допит, я думаю, скоріше за все, що він так і буде. Тому вважаю, що ці два зазначених ризики не зникли. Немає підстав для посилення запобіжного заходу, проте і оскільки зазначені ризики не зникли, прошу суд продовжити запобіжний захід обвинуваченому лютому Вадиму Вадимовичу 10.05.75 року народження, уродженцю Полтавської області СНТ Решетілка, українського громадянина України, одруженому, який має на утриманні неповнолітню дитину, працює начальником департаменту безпеки та Лубенський молочний завод, зареєстрованому та проживаючому за адресою Полтавської області, місто Лубни, Кономійська 64А-4. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці, без застосування електронних засобів контролю і з визначенням заборони без дозволу суду залишати місце проживання в період часу з 22 години до 6 години ранку. Окрім того, покласти на обвинуваченого наступні обов'язки, а саме перебувати за першим викликом до Лубенського міськрайонного суду, в якому перебуває на розгляді зазначене кримінальне провадження, відлучатися за межі Полтавської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання, роботи, утриматися від спілкування з потерпілим, свідками та іншими обвинуваченими, крім спілкування в судовому засіданні цього кримінального провадження, щодо його обставин, не відвідувати місця, в яких здійснюється продаж спиртних напоїв на розлив, кафе, бари та ресторани. Я надаю суду копію клопотання з оригіналами підписів, і з моменту вручення клопотання пройшло понад 3 години, тому ми можемо розглядати зазначене клопотання. Окрім того, також клопотання про продовження запобіжного заходу відносно обвинуваченого Івашенка Дмитра Васильовича. У нього цілодобовий домашній арешт у зв'язку з порушеннями, які були встановлені при
обрання більш м'якого запобіжного заходу, а саме запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту у нічний період. Тому я дійшов переконання про те, що немає підстав для посилення запобіжного заходу, обрання більш тяжкого, проте і наразі немає підстав для обрання менш тяжкого запобіжного заходу. Ризики залишаються такі самі, тобто з метою існує ризик переховування від слідства, окрім того, він у нас був уже помічений у спілкуванні з іншими фігурантами по зазначеному кримінальному провадженні, а тому ризик незаконного впливу на потерпілого свідка та інших обвинувачень в кримінальному провадженні залишається. З огляду на вище викладене, прошу задовольнити клопотання та продовжити Іващенко Дмитру Васильовичу на 1.10.1980 року народження, уродженцю міста Лубни Полтавської області, українця, громадянина України, зареєстрованого та проживаючи за адресою Полтавської області, міста Лубни, вулиця Олександрівська, будинок 193, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту без застосування охоронних засобів контролю і з відносом заборони без дозволу суду залишати місце проживання. Крім того, власне, обвинуваченого наступні обов'язки, а саме перебувати за першим викликом до Лубенського міськрайонного суду Полтавської області, в якому перебуває на розв'язці кримінальне провадження, відлучатися за межі міста Лубен Полтавської області, де обвинувачений проживає, без дозволу суду повідомити суд про зміну місця проживання, отриматися від спілкування з потерпілим, свідками та іншими обвинуваченнями, крім спілкування в судовому засіданні цього кримінального провадження. Щодо його обставин, терміном на 60 днів. Прошу долучити зазначене клопотання до матеріалів судового провадження. Надаю клопотання з оригіналами підписів захисників, а також обвинуваченого. Також пройшло понад 3 години, тому вважаю за можливе продовжити, ну, наразі розглянути зазначене клопотання. У мене все, дякую. Добре, обговорюємо клопотання, як краще. Клопотання записника Орленка, зараз він заявляє і одразу все буде мене. Чому у нас біла колегія ставиться питання стосовно обвинуваченого Іващенка Дмитра Васильовича щодо зміни запобіжного заходу. Дане клопотання вручено 9 години сьогоднішнього дня, тобто за 3 години прокурору. Значить, коротко, по суті, значить, Іващенка Дмитро Васильович є єдиним сином у своїх непрацідавних батьків Іващенка Василя Митрофановича та виявлені. Фактично до цілодобового домашнього арешту обвинувачений Іващенка постійно кожного дня приїздив до своїх батьків в селі Тетерні за 5 кілометрів від місця проживання, де піклувався по своїх непрацідавних матір та батьків, допомагаючи останнім по господарству. На даний час силу покладених обмежень цілодобового домашнього арешту Іващенка фактично позбавлений можливості це зробити. Хоча спроможні надати таку підтримку, а батьки вкрай потребують такої допомоги. Також слід врахувати той факт, що по справі проведено фактично допит потерпілого Сіряченка, який фактично надав свідчення у справі про обставини вчинення відносно нього злочинів. Більш того, відносно одного із обвинувачених в провадженні Арсентьєва виділено в окремі провадження матеріали та 27.09 Лубенським міськрайонним судом постановлено вирок на підставі угоди про визнання винуватості. Фактично ризики зменшились. На час дії запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту порушень з боку обвинуваченого Іващенка вимовлювання невиконання не допущено було. Разом із тим, наявність обвинувачення Іващенка пристроїли батьків, які в силу свого похилого віку та слабкого стану здоров'я є вразливими і потребують постійного піклування та допомоги, а матір обвинувачена повинна забезпечити явкою до Полтавської обласної клінічної лікарні, вимушив ставити перед колегії судді питання про зміну запобіжного заходу Іващенку з цілодобового домашнього арешту на домашній арешт у нічний час, часткової зміни попередніх обов'язків, зокрема можливості виїзду з міста Лубни до лікарні міста Полтави. І на підставі цього прохаю змінити обвинуваченому Іващенку запобіжний захід на домашній арешт у нічний час, в період часу 22 години до 6 години. І покласти обов'язки на обвинуваченого Іващенка перебувати за викликом до Лубенського міськрайонного суду, не відлучатися за межі Полтавської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання, утриматися від спілкування з потерпілим, свідками, іншими обвинуваченими, здати на зберігання відповідний паспорт громадянина України. Так, і стосовно лютого. Лютий обіймає посаду начальника департаменту безпеки та Лубенський молочний завод і в силу виконання трудових відносин має виконувати обов'язки
за межами Полтавської області, в тому числі судового генерального директора відряджених по Україні та за її межами. Також слід зазначити, що обвинувачений Лютий являється головою молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» і посудництвом тренером. Так, наслідок дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту нічний час та неможливості виїзду за межі Полтавської області, Лютий не зміг супроводжувати вихованців та громадської організації до місця проведення змагань на чемпіонат України з бойового самбо, який відбувся 15-16 вересня 23-го в місті Київ, та на чемпіонат України з кікбоксингу, який відбувався 21-24 вересня 23-го року в місті Тернопіль. Наслідок цього дані змагання проводились без участі спортсменів МГО із міста Лубни, що негативно впливає їх моральний дух, вдриває віру в можливість участі в спортивних змаганнях і здобуття ними перемог. Одночасно слід врахувати, що з моменту інкримінованих подій пройшло вже більше року. По справі проведено допит потерпілого Сіріченка і відносно іншого Арсентів виділено в окремому провадженні. Тобто, знову ж таки, ризики зменшилися. За час дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту вчинив час порушень з боку обвинуваченого Лютого щодо умов його виконання не допущено. І прохаю змінити обвинуваченому Лютому запобіжний захід із домашнього арешту вчинив час на особисте зобов'язання. Питання прокурора про продовження вам запобіжного заходу. Прошу, шановний суд, колеги, задовольнити дане моє клопотання. Бо маю дійсно хворих батьків і раніше теж з дружиною возили матері і в Одесу неодноразово, і операції там робили, і в Полтаву. Теж возили і щасно, тому що так як я один син у них, самі розумієте, що мати є мати і на нервної почві зора і так, зіри і так не відсутні, кінцівки ніг відрізані і щасно стала проблема зі слухом. То дійсно вона потребує лікування, провести. Батько на такій відстані вже їздить, теж здоров'я немає. І я один, більше немає нікого. Батьків один, в сім'ї теж один. Все на моїх плечах. Розумію. Прошу задовольнити дане клопотання. Дякую. Ваша честь, я прошу задовольнити клопотання мого колеги та змінити запобіжний захід, обравши більш легший, ніж цілодобовий домашній арешт, а саме домашній арешт у нічний час. Я вважаю, що клопотання прокурора є виключно формальним, оскільки має зміст та пунктуаційні навіть описки, не помилки, хай це будуть описки, як і в попередніх клопотаннях про продовження строку запобіжного заходу. Дійсно, на сьогоднішній день, і правильно зазначає мій колега, про те, що ризики, які необхідно було вказати прокурору, вони є зменшені, вони зменшились. Саме клопотання, ваша честь, ну, повторюсь, можливо, формальне, але все ж таки необхідно було зважити на те, що дійсно саме головне було це допит потерпілого Сіряченка, який в ході допиту спростував обвинувачення, яке ми маємо на сьогоднішній день. І Арсентєва, це єдиний фігурант, був у справі, на підставі свідчень якого було змінено запобіжний захід із нічного часу на цілодобовий домашній арешт. На сьогоднішній день вказана особа, яка систематично порушувала умови запобіжного заходу, дана особа виділена, матеріали виділені в окреме провадження і ухвалою було затверджено угоду про визнання винуватості. Щодо повторного допиту, про яке зазначає прокурор, що можливо виникне, а він виникне, ми прекрасно пам'ятаємо минуле судове засідання, де прокурор намагався все ж таки знівелювати чи прирівняти свідчення Арсентєва до того обвинувачення, яке ми маємо на сьогоднішній день. Але все ж таки даної можливості прокурору надано не було. І всі
навіть ті вичерпні запитання, які зміг задати прокурор Арсентьєву, вони були задані. Я дуже сумніваюся, що виникнуть якісь інші обставини, за яких необхідно все ж таки допитати Арсентьєва або того самого Сіряченка, який систематично теж з'являється на судове засідання. І тим паче, що я наперед забігаючи, можу засвідчити, що свідчення і мого підзахисника, і потерпілого, вони фактично збігаються і є ідентичними. Тому, ваша честь, враховуючи, що дана особа є єдиний син, ніхто не прикривається батьками, ми розуміємо, яка ситуація, і навіть документально підтверджуються ті негативні наслідки щодо здоров'я батьків, ніхто не прикривається. Є необхідність, ваша честь, і це єдина особа, яка забезпечує свою сім'ю, як своїх дітей, дружину, так і своїх батьків. Тому, ваша честь, я прохав би надати шанс, я не бачу різниці поміж Арсентьєвим, якому чотири рази, чи чотири, назначали штрафні, назначали штраф за порушення умов запобіжного заходу, і Іващенко, який єдиний раз порушив запобіжний захід, умови запобіжного заходу, зустрівся, можливо, і не можна так казати, але все ж таки з особою, яка спровокувала, так змягчимо трошечки, спровокувала цю зустріч. І на даний час, уже тривалий час, перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Я прохав би ще раз надати таку можливість не ізольовувати суцільно Іващенка від суспільства, а лише в нічний період часу. І вважаю, що процесуальна поведінка буде забезпечена в повному об'ємі для того, щоб ми завершили судове слідство і мали і довели шановні колеги свою непричетність до тих кримінальних правопорушень, які нам сьогодні висуває держава у обличчі прокурора. Дякую. Добре, бачу, не Що думаєте? Ну, не согласен, надіюсь, я того, що прокурора. Поддержую Полонова Романа Волокарна. Просили делать мне на личное обязательство. Потому что я работаю в такой структуре, что... Не повал. Не пока еще поевачен. Да нет. Да где я еще думал? Мы все взагалі попадали. Мы все тут? А, ну тогда. Тогда я не понял. Ага, ты ж и думку щодо... Допомогу. Я работаю, у мене така робота, специфіка робота, що не треба виїжджати. У нас є сільське хазяйство, 60 тисяч гектар землі в Сумській області, ліса і різних полей. У нас є уход хазяйства там, є в Черкасах, в Києві. І как бы, сам по себе власник всього цього, ну, заслужений артист. І з ним приходиться їздити. А це все как бы, премії мої, командировочні, це все в Соландії. Вот я как бы сижу тут, да. Дальше в Луган не выезжаю. Что касается спортсменов, тоже идут как бы спады результатов. И все потому, что я не могу выехать, я старший из них. Просто бы там сложить все риски и поддержать. Все. Ваша честь, я прохаю відмовити задоволення клопотання прокурора про продовження. Взагалі, хотів би звернути ще раз увагу про те, що ну, стосовно Іващенка, хотів би так зазначити, про те, що дійсно отримали свою хворобу, і хотів би сказати про те, що ну, батьки – це, мабуть, саме найсвятіше, що в нас є. Тому я думаю, що кожен із нас буде і хоче, щоб в старості вони теж були захищені, тому що в случаї престарілих родичів ми стаємо не вразливими такі. Але я хотів би звернути увагу про те, що от Іващенка мати, вона спочатку була сліпа, потім у неї почалися кінцівки проблеми, і на даний час ну, людина потребує повністю обстеження в Полтавській лікарні з відповідними заходами. На жаль, ну, в силу покладених обов'язків Іващенка не може виїхати і повезти свою матір. Для мене, наприклад, це було б найтяжче, мабуть, в житті, якби я був фізично здоровим і мав таку можливість, ну, в силу якихось певних причин не змог це зробити. Тому, ваша честь, ну, прохаю задовольнити моє клопотання, задоволення прокурора клопотання відмовити. Стосовно лютого, я також висловив свою позицію. І вважаю, що ризики зменшилися. На сьогоднішній день, ну, практично, після допиту потерпілого, все зрозуміло, хто, що, які там
ролі в кого, які були, і хто що робив, хто не робив. У мене все. Шановні слухачі, шановна колегія, ну, фактично зараз питання, яке розглядається, фактично виникає такий певний моральний аспект, який стосується, в першу чергу, це батьків обвинувачених і їхнього здоров'я. Якщо чесно, це позиція погоджена з потерпілим. Ми не хотіли б зводити рахунки з обвинуваченим через їхніх батьків і реально їхній стан здоров'я. Тим більше, що захисник Орленко озвучив досить багато документів медичних, де описуються діагнози батьків, які у Іващенка перебувають вже в певному віці. І ви знаєте, з огляду на те, що у прокурора шаблонні такі клопотання про продовження запобіжного заходу, то, мабуть, у клопотання Орленка трошечки крик душі і захисника, і обвинуваченого. Тому, чесно скажу, у мене б не відкрився рот, можливо, за інших обставин і потерпілий, і я як його представник, фактично підтримували прокурора. В даному випадку я клопотання прокурора підтримати не можу. Я хотів би в певній мірі підтримати клопотання захисника Орленка і все-таки дати можливість Іващенку частково, не в повній мірі, не цілодобово, але хоча б денний час доглядати за батьками. Здоров'я батьків, здоров'я дітей. І самі батьки, і це святе, і тому в цьому випадку ми не хотіли б, щоб наша позиція призвела до якихось негативних випадків у сімейному житті, і в першу чергу із станом здоров'я батьків Іващенка. За свої дії Іващенко буде відповідати за рішенням суду, суд прийме до уваги їхні дії, визначиться потім з покаранням, звичайно, і з думкою з потерпілим. Але в цьому випадку карати батьків обвинуваченого, застосовуючи до нього такі запобіжні заходи, зараз, я вважаю, і вважаю, не безпідставні. Незважаючи на те, на тяжкість статей, які інкримінуються, на їхню поведінку, під час здійснення цих злочинних діянь, правопорушень, я все-таки погоджуюся з думкою захисника про те, що пройшов певний час, розглядається справа, порушень фактично значних із сторони, наприклад, Іващенка ми не вбачали. Тому я, як представник потерпілого, підтримаю більше клопотання захисника Орленка про зміну запобіжного заходу Іващенка на нічний домашній арешт. Стосовно лютого, захисник Орленко просить особисте зобов'язання. Ми чули в судовому засіданні неодноразово покази потерпілого. Фактично, лютий не є активним учасником того дня, що описано в обвинувальному акті при спричиненні тілесних ушкоджень. Не є ініціатором, не є людиною, яка, ну, хотіла б настання тих наслідків, які описані і в судово-медичних експертизах, і в обвинувальному акті перенесені. Тому також наша позиція, ми будемо більше підтримувати думку захисника Орленка, що є на даний час при такому тривалому судовому розгляді змінити запобіжний захід і лютому для того, щоб він фактично міг виконувати свої функціональні обов'язки в повній мірі. І в першу чергу, як керівник спортивної організації, для того, щоб діти, які ці організації і йому, як керівнику, повірили, і фактично вони ростуть, здобувають якісь результати, але при цьому не можуть відвідати спортивні змагання. Я вважаю, це також, застосовуючи запобіжний захід відносно лютого, ми відіграємося на цих діях. Нам також не хотілося б, щоб ми були причиною цього.
Тому також підтримуємо, що є можливість змінити на особисте зобов'язання. За той період часу, що відбуваються судові засідання і досудове розслідування відбувалося, з нашої сторони ми не замічали, що у лютого були якісь невідповідності, були якісь порушення, і вважаємо, що підстави для зміни запобіжного заходу є, як одному, так і іншому. Я, ваша честь, категорично не згоден з позицією. Причому, якщо позиція сторони захисту мені зрозуміла, оскільки вони захисники, то з позиція представника потерпілого для мене геть не зрозуміла. Обставин зміни цієї позиції я не буду коментувати, бо я толерантна людина. В той же час, звісно, батьки – це святе, це беззаперечно. Як людина, яка має тільки одного з батьків, бо інший, бо батько вже помер, я розумію всі ці наслідки, які тягне за собою надання, чи скоріше, не своєчасне надання допомоги батькам. У мене батько помер від хвороби, тому я це прекрасно розумію. Проте запобіжний захід – це не є покарання, це спосіб забезпечення належної процесуальної поведінки. Наскільки є моє клопотання шаблонним, аргументованим, неаргументованим, це вирішує суд. Я викладаю своє клопотання, як я бачу його, і воно повинно бути викладено. З чітким зазначенням обставин, які доводяться, скористовуються, чи мають знайти своє підтвердження. Я розумію, як людина Дмитра Васильовича, я не розумію його як прокурор. Я вважаю, що запобіжний захід суд вже надавав більш м'який, він не виправдав цих сподівань. В подальшому я не та особа, яка повинна вірити чи не вірити, я дивлюсь на факти. Що стосується запобіжного заходу до Вадима Вадимовича, особисте зобов'язання, як на мене, нічний домашній арешт – це досить нормальний і комфортний запобіжний захід. Що стосується географії виїздів, як тренера його на допомогу дітям, які приймають участь у змаганнях, я гадаю, що змагання проводяться за певним розкладом. На їх час підготовку потрібен певний проміжок часу, то відповідно на наступних 2 місяці, я думаю, вже визначений перелік змагань, де вони повинні відбутися. Тобто географію цих змагань ми знаємо. Захист не звернув увагу на такий момент, тому якби було клопотання про дозвіл виїжджати в якусь там область, де є бізнес у пана Дороша, чи там відбуваються змагання, я б дивився на це клопотання по-іншому. Наразі перехід на більш м'який запобіжний захід за особисте зобов'язання я не вбачаю. Знову ж таки, не вбачаю із того, що я звернувся з іншим клопотанням. Якби це була якась географія, наприклад, виїзд в Тернопільську область через таку-таку область на змагання, я б вирішував це питання, можливо, якось по-іншому. Наразі підстав для зміни запобіжного заходу я не вбачаю. Дякую. Ваша честь, буквально 3 моменти на заперечення прокурора щодо того, що це не є покарання, повноваження. Це є, мабуть, покарання, оскільки на сьогоднішній день особа перебуває в ізоляції, фактично повній. Тільки хтось в дещо більше в квадратних метрах, це 50 квадратних метрах, хтось в 20, хтось в 15, але фактично особа перебуває постійно в приміщенні. І добре, коли це приватний будинок, то ти можеш хоча б вийти в двір, і то інколи ставлять точку на засоби контролю, ти не можеш вийти навіть із будинку. То фактично це є покаранням і є найтяжчим після взяття під варту. Що не виправдав сподівань, ваша честь, я взагалі за сподівання і про невиправдання не став би в цьому залі судових засідань вести мову і в присутності всіх учасників, бо я, мабуть, нагадаю знову ж таки про того самого Арсентєва, який не виправдав своїх сподівань, наскільки, що він мав би перебувати і на сьогоднішній день
від запобіжним заходом у вигляді взяття під варту. Але так, як лобіювала прокуратура затвердження угоди про визнання винуватості, я не бачив за всю свою практику юридичну. Тому тут не виправдав сподівань, ну це некоректно буде зазначати. Щодо повного розкладу змагань, ваша честь, ну для цього теж, мабуть, необхідно дещо орієнтуватись, оскільки графіка як такого, він може змінюватись, він ніколи не затверджується і наперед ніколи такого не буває, що він погоджений. Це неправда, ваша честь, і такого інколи не було, ну ніколи не було. Хіба що Україна може там плануватись, і то це не завжди визначений час, нема такого графіку. Тому і тут я за свого, звичайно, Іващенка, знову ж таки, наполягаю про зміну запобіжного заходу щодо лютого, ваша честь. Ну, не поодинокі випадки були, коли я особисто був присутній на всіх змаганнях, майже на всіх змаганнях по Полтавській області з тайського боксу. І з певненістю можу сказати, що це одна, мабуть, із найкращих команд, це Лубни саме, яка вибуває і Полтаву, яка вибуває і Миргород, і дуже такі достойні, ну завжди це призові місця. Наказувати дітей, просто державне обвинувачення не розуміє, як це виходиш в ринки, коли в тебе нема поруч тренера, який не кричить тобі на вухо, що тобі робить. Це дуже велика проблема, повірте, шановний прокурор. І тут не скільки, знову ж таки, як я за Іващенка, що ми караємо батьків, там, чи дітей, чи дружину, скільки дійсно є така необхідність надати можливість дітям займати ті місця, на які вони заслуговують, на які це дуже велика пахота, знову ж таки, повірте прокурору. І все ж таки я вважаю, що за тої процесуальну поведінку, яка була забезпечена, яка в повній мірі виконувалась всі умови лютим, все ж таки є можливість надати шанс перейти на більш м'який запобіжний захист з можливістю надати, хоча б виступати тим дітям та завойовувати, підіймати рейтинг спорту міста Лубни. Дякую, ваша честь. Дозвольте ще. Я хотів би звернути увагу про те, що прокурор каже, що лютий не звертався. Я хотів би звернути увагу про те, що лютий двічі звертався до Лубенського безкрайного суду із заявою про те, щоб дозволили йому виїзд на змагання. На жаль, ці заяви не були розглянуті, оскільки ці дозвол на виїзд приймався судовим засіданням. Коли були судові засідання, то вже дозвол той був на оформлення. У мене все. Я чую точно по поводу календарного плану, то, що говорив прокурор. І починає, 3-4 роки назад починає з коронавіруса. Ніякого календарного плану немає. Собирається Федерація в області за неділю, за дві тренування. Потім, що Україна, от це, що саме головне, може бути неділя, дві, три, поки там все уладиться. Якби. Таких дат я просто не можу, ну, я просто не можу їх давати таких дат. Ну, виходить, за неділю, за дві все виходить. І то потім вони переносяться. Останній раз в сентябрі, після Чернігова. Раз, два, три перенесли. Все це відбувається. Все. Що змінилося? Ну, мати, наприклад, вона тіряє слух, пропадає її слух. І зараз ми її звертаємося. Вона і в Лубенській ЦРЛ лежала, і в Полтаві. Вони вже були, і ще треба їхати теж. І з ногами там, ну, просто я, чесно говоря, не дуже хочу сказати вам теми піднімати. Там, і з ногами дуже погано. Дозвольте клопотання, ваша честь, з цього приводу. Ми ж балакаємо зараз за медичні висновки. Це трішечки лікарська таємниця, і зараз ведеться відеозапис. Ну, якби це не повинно бути
Я питаю, які обставини змінилися? Обставини. Але це діагнози. Я це не ж... прошу казати. От, ваша честь, правильно, якщо родильник чорнієють ноги, сахарний діабет, там дуже тяжова ставка. Це не можна. Ну, для мене це болюче. Вибачте, так, дуже. Це сахарний діабет, у неї вже там дуже тяжова стадія. Я просто, ну, больна тема просто. Я обставини прошу, я не прошу діагнози. Це особи самі обговорюють свої діагнози і зазвичай справляючи. Ви можете не говорити діагнози. Ви документи подали, ви саме оголошували під час заявлення про питань, зокрема, і записника Лента оголошували. Я питаю, що змінилося в стані здоров'я? Достатньо сказати, погіршилось, або не погіршилось. Погіршилося, ваша честь, звісно, що погіршилося. Тоже ж людина, ви поймете, теж правильно. Я один син, який я допомагаю усе їм. І вони звертаються постійно. Так само і в мене ще сім'я теж в продачу. І до кого вони будуть звертатися? Ці обставини були враховані. Я питаю, що змінилося? В ухвалі, в первинній і надалі, коли продовжували запобіжні заходи, судом дається оцінка цим обставинам. Змінилося. Вони не змінюються. Я питаю зараз, що змінилося? Я вам поясню, що змінилося. Ну, що запобіжний захід, я не порушую нічого. Я не поздоровлю питання. Не поляку. Дозвольте, ваша честь, я допоможу. Суд врахував, коли вам змінював запобіжний заход, заход пом'якшував. Він врахував стан ваших батьків. Ви порушили запобіжний захід. Ваша честь, ну я вам скажу, от ви кажете, порушив запобіжний захід. Ну я ж йшов до того Алексєєва, що він правильно. Ну підійшов, ну, дозвольте я наш. Так получилося. Я прошу вибачення, що так втрапилося. Я ж чесно відповів. Я ж не... Ваші батьки змінили місце проживання? Чи проживають там же, де ви? Проживають там же, ваша честь. Питання до обвинувачуваного лютого. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що вам потрібно виїжджати на змагання в інші регіони країни. Заздалегідь ви ці регіони не можете визначити. Правильно ви сутрите? Да. Графіка змагань не маже. Це зі карантином, зараз і реагуємо. І хто це карантинує? Як ви плануєте, якщо інший запобіжний захід і призначене судове засідання, і ви не знаєте графіку ваших змагань, і припадає змагання на день судового засідання, то суду переносите це? Ні. Чи як? Чи ви не поїдете на змагання? Ні, я буду на суд. Зрозуміло. Ви до мене багато вимог? Немає таке. Ви допомните? Так, допомните. Шановна судова колега, я хотів би звернути увагу про те, що на момент обрання і пом'якшення Іващенко у Вікторії Євгенівні була захворювання, пов'язані із зором, глаукома і чарування сітківки. У вересні місяці, там 13-9, вже діагностували глуховатість другого ступеня. Значить, і саме основне – це цукровий діабет першого ступеню, тяжкого ступеня, діабетична алгіопія нижніх кінцівок. Тобто, ваша честь, щоб ви розуміли, що йде погіршення стану здоров'я матері. І причому суттєво. Ну, цих захворювань не було на момент того, коли змінювалися запобіжні заходи, обиралися. Це ось вересень місяць. Ну, просто людина дуже-дуже тяжко хворіє, дуже. І потребує негайного обстеження і уточнення діагнозів у Полтаві в обласній клінічній лікарні. Тобто, ну, це Іващенко просто цього не зрозумів питання, але я хотів би уточнити і відповідь надати на це питання, що мати дуже в тяжкому стані. В неї просто ноги чорніють від сахарного діабета. І якщо зараз не зробити ніяких вірних методів не призначити лікування, то ми знаємо, чим це може закінчитися. У мене все.
резолютивної частини ухвали. Задовольнити частково клопотання прокурора Савицького Сергія Григоровича про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту до обвинуваченого Іващенка Дмитра Васильовича. Продовжити обвинуваченому Іващенку Дмитру Васильовичу, який народився 1.10.1980, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний період доби за місцем проживання вулиця Олександрівського, будинок 193, в місті Лубни Полтавської області, заборонивши обвинуваченому залишати це житло 22 години до 6 години наступної доби без дозволу суду строком до 23 години 59 хвилин 8 грудня 2023 року. Покласти на обвинуваченого Іващенка Дмитра Васильовича такі обов'язки: перебувати за першим викликом до Лубенського міськрайонного суду Полтавської області, в якому перебуває на розгляді це кримінальне провадження, не відлучатися за межі Лубенського району Полтавської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання, утриматися від спілкування з потерпілим та свідками, крім спілкування в судовому засіданні цього кримінального провадження щодо його обставин, не відвідувати місця, в яких здійснюється продаж спиртних напоїв на розлив, кафе, бари, ресторани, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України. Встановити срок дії цих обов'язків 23 години 59 хвилин 8 грудня 2023 року. Роз'яснити обвинуваченому, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід та накладено грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 2 розмірів прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Контроль за виконанням запобіжного заходу покласти на органи Національної поліції за місцем проживання обвинуваченого. Працівники органу Національної поліції за місцем проживання обвинуваченого з метою контролю за його поведінкою мають право з'являтися до житла обвинуваченого та вимагати надати усні чи письмові пояснення з питань, пов'язаних з виконанням покладених на обвинуваченого зобов'язань. Ця ухвала підлягає негайному виконанню. Копії цієї ухвали вручити обвинуваченому прокурору та направити органу Національної поліції. Ухвала оскарження не підлягає, набирає законної сили з моменту її оголошення. Повний текст ухвали суд проголосить 12 жовтня 2023 року о 12:45. Наступна ухвала. Також оголошується резолютивна частина. Суд постановив відмовити задоволені клопотання прокурора Савинського Сергія Григоровича про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби. Задовольнити клопотання обвинуваченого Лютого Вадима Вадимовича про зміну запобіжного заходу. Змінити обвинуваченого Лютому Вадиму Вадимовичу, який народився 10.05.1975, запобіжний захід з нічного домашнього арешту на запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання та покласти на нього такі обов'язки: перебувати за першим викликом до Лубенського міськрайонного суду Полтавської області, в якому перебуває на розгляді це кримінальне провадження, повідомляти суд про зміну місця проживання роботи, утриматися від спілкування з потерпілим та свідками, крім спілкування в судовому засіданні цього кримінального провадження щодо його обставин, встановити срок дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Лютого, на строк до 23 години 59 хвилин 8 грудня 2023 року. Роз'яснити обвинуваченому, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і накладено грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 2 розмірів прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Контроль за виконанням запобіжного заходу покласти на органи Національної поліції за місцем проживання обвинуваченого. Ця ухвала підлягає негайному виконанню. Копії цієї ухвали вручити учасникам кримінального провадження і направити органи Національної поліції. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, оскарження не підлягає. Повний текст ухвали суд проголосить 12 жовтня 2023 року, 12 грудня 55 років. Учасники кримінального провадження з місту ухвали зрозуміли, не є і другі. Так, так. Добре. Давайте побудемо дати наступного судового засідання. Ми вичерпали час, який судове засідання пропонується дати 1 листопада, 1 половина дня. Можете, з 1 по 15 відпустити. І перше в мене засідання. Перше діно можна вижу. З 15-го дивимося. Може, то будеш? 31-го. 31-го. В принципі, у мене точно з 13-го. Давайте, давайте на 31-го, 11-го година. 31-го, Полтавський районний суд. 11.30. Після обіду. 11.30 – це ж засідання. Наскільки воно затягнеться, відбудеться? На 15, на 16-ту смисла нема. 31. Жовтня. 20-ти. 50-ти.
15-го виходить? Чи 16-го? 16-го. 16 листопада, перша половина. Так. Да. Це понеділок, так? Да? Ні, четвер. Четвер. А вересень, жовтий, листопад. Листопад. Яке, якого? Ну, перша половина, можемо говорити. 16 листопада, 10-го, 9-го, 3-го. Четвер, практично. 9-го, 3-го. Можемо на 9-го, можемо на 9-го, 3-го. Так, це ж у нас добре. Ми забезпечуємо так, щоб ми ж не дарма. Добре. 9-го, 3-го? Так, якщо ні. Так, 16. Ще одну дату. Давайте ще одну. Через тиждень. Угу. 22-23. 22-й зайнятий ваше честь. 22-й зайнятий. А 23-й? Нормально. Тож давайте. Всі, так, на 9-30. 9-30? Так. До обіда, так? Да? 9-30, до обіда.